Привіт-привіт, друзі! Hello, hello, friends! Продовжуємо сьогодні нашу таку рубрику про те, як сказати щось англійською, щось, що ми часто говоримо українською мовою. We're gonna say some stuff. Yeah. Перед тим з вами декілька відео, у нас були такі фрази, які дуже часто ми використовуємо. На здоров'я, будь здоровий, привітання з святами. Але ви знаєте, як в житті є приємні моменти, так само в нас часом стаються і халепи, щось не дуже приємне, і теж треба знати, що відповісти, і краще, коли та фраза вже готова, і ми в той момент не думаємо. У цей момент ця відповідь може бути потрібна вже і зараз. Угу. Ну, почнемо з самого сумного. Андрій, якщо ви чуєте, що в когось сталася якась дуже сумна новина, ну, навіть хтось помер. І ми говоримо, приймемо її співчуття, або щирі співчуття. Що говорите ви? If it's specific to death? Yeah. Only specific to death. Yeah. You would say my condolences. My condolences. Yes. Мої співчуття. Yeah? Specific to death. Specific to death. Don't say my condolences if the person did not die. Тобто, якщо ми дійсно говоримо про людину, яка померла, ми можемо сказати мої співчуття. My condolences. Mm-hmm. Yeah? Окей. Okay. Добре, йдемо до чогось такого більш не такого драматичного. Якщо в кого в житті сталася якась халепа менша, ну, наприклад, я не знаю, у мене вкрали сумку в маршрутці, або як нашого друга, насправді, правда, вчора в Америці пограбували цілий магазин. І, наприклад, він тобі розказує цю новину, каже, о, Андрій, this has happened, my shop was robbed. Ah, that sucks. I'm sorry to hear that. I'm sorry to hear that. Якби шкода чути таке, мені шкода. I'm sorry to hear that. That sucks? That sucks. That sucks to hear. That sucks to hear? Так халепа? Yeah. Шкода чути таке? Mm. А просто that sucks може бути як, ну, халепа. Халепа, mm. Maybe. Yeah, yeah. Окей. Okay. Ну, давай ще щось. Наприклад, я руку зламала. Дзвоню тобі сказати, що я руку зламала. Oh, that's too bad. You... Oh, that's too bad. Yes, it'll grow back. It will... Okay, we don't need a new hand. Oh, I see. I hope it gets better. Yeah, I hope it gets better. That's too bad. Ну, якби it's погано сталося. Yeah. Погана ситуація, yeah? Mm-hmm. Okay. There's something else. Swift. Recovery? Swift recovery. Swift recovery. Yeah. I wish you a swift recovery. I wish you a swift recovery. Yeah. Дуже такої швидкого відновлення. Yeah, yeah, of course. I wish you a swift recovery. I hope you get better. If you're sick, I hope you get better. Yeah, if you're the swift. I hope you'll get better. I hope you get better. I hope you get better. Mm-hmm. Ми знову ці фрази напишемо в нашому відео. Будь ласка, користуйтесь, щоб такі моменти, коли вам треба швидко видати якусь фразу, ви знали, що говорить нейтиве. І до швидкої зустрічі. Далі будь-які ваші рекомендації пишіть. Ми деякі рекомендації ще отримуємо в приват, по них теж знімаємо відео. І всі, які отримали, по всіх буде відео. See you soon і бажаємо вам якомога приємніших подій в житті. Щоб ті фрази вам навіть не знадобились. But life is life. Life is life. Life is life. Okay. Thank you everyone. Until next time. Bye-bye. Bye-bye.